моторошне ДТП під Одесою. 9 людей загинули під час зіткнення вантажівки та пасажирського мікроавтобуса. Усі подробиці відомі на цей час у нашому матеріалі. Аварія сталася близько 2 години по обіді біля села Прилиманське у передмісті Одеси. Лоб у лоб зіткнулися автоцистерна, що перевозила олію, та рейсовий мікроавтобус із пасажирами. Серед тих, хто був у маршрутці, на місці загинули 3 жінки та 6 чоловіків, зокрема й водій. Ще 3 пасажирів у край тяжкому стані ушпиталили. В лікарні і водій вантажівки. З ним спілкуються слідчі. Внаслідок даної події загинуло 9 осіб, ще 4 особи госпіталізовано до лікувальних закладів, де надається допомога. На даний час проводиться огляд місця події, де працює слідча оперативна група. Наразі встановлюють особи загиблих. Відомо, що це люди віком до 40 років. Вони їхали у маршрутці з району до Одеси. Маршрутне таксі номер 52 курсує з селища Великодолинське, це 10 кілометрів звідси, до міста Одеси. Тому можемо тільки здогадуватись, хто знаходився в вказаному маршрутному таксі. Крім того, місцеві чиновники спростували інформацію про те, що маршрутка була переповнена пасажирами. Ну, ви ж бачите, всього 9 і 3, ну, це не переповнений маршрутне таксі. Якби було більше, то, звичайно, ми б мали б більш тяжкі наслідки. Навіть попередні причини аварії правоохоронці поки не називають, аби не робити передчасних висновків. Олексій Котов, Ігор Михоношин, подробиці телеканал «Інтер».